У Судані збито літак з росіянами на борту, про це повідомляють русняві ЗМІ. Про це поговоримо у цьому відео. Мене звати Влад Рибчинський. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Якщо є бажання, будемо дуже вдячні за фінансову підтримку роботи нашого каналу. Номер банків ви за мить побачите на ваших екранах, а в описі до відео є посилання на банку. Поїхали! Зона аварії розташована в охопленому боями Дарфурі. У Судані, ймовірно, збили вантажний літак Іл-76, на борту якого перебували росіяни. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на посольство африканської країни. Посольство в контакті з суданською владою вживає всіх необхідних дій для з'ясування обставин цього інциденту. Відомо також, що зона аварії розташована в охопленому боями Дарфурі. Тим часом у соцмережах з'явилось відео, на якому видно момент збиття літака. Зазначається, що Іл-76 прийняли за армійський бомбардувальник. مرهم معانا ما بساوي شباب دقوا اركم من الناوي زين زين نايمجي خلاص زين زين نايمجي والله يا شايس قدام يا اخي والله قدام بيجي بالليل بالنكل بيجي نهار بالنكل خلاص سيب العافية انه محل وقع ذوي كيف؟ شو دوقع هنا رنقي؟ ده كله هو زي دوت لا صاروخ اللي وقع مكان وقع محل وقع؟ لا لا الطيار وين ده هو الطيران ده هو طلع مقطع ده الكابتن ده روح لقينا واحد مقطع كده ما اعرف والله قال لي رجال عندك كده المظله حقته ديك وقع بغادي زين زين الطيرانجي الفوزير هذا نقص لسه ما شفته حاجه لا لا زي البيرانكي برهان معانا ما بساوي يا شايف الزق واركم من ناوي زي له خربانه الردة الجديدة وصلت تج بالليل نجقمك تج نهار نجقمك ما في لك طريقة وران خلاص تاني خلاص دارفور تحرم عليك الشمال عصير الشمال عصير شيف عليك الطيران ده دولة ذات الدولة بذات نفسها ها من محل الشاوس داك لغاية نهايتها ها ماشي كيلو كامل دي الطيران دي الطيران البشتنا هنا في دارفور وفي الجزيرة وفي البلاد المتحررة لكل المواطنين لما جانا نحن اهو وريناهم البيان بالعمل والله البيان بالعمل هاي جبان يا هو دي بتاخده هاي دي بتاخده هاي البيان بالعمل بارك الله فيكم وديكم العافية ونقول لكم لقدام وبشروا بخير ان شاء الله الاشاوش ما دام شغالين هاي اركضوا قفا اركضوا قفا الناس القائد ودى لهم الوصية شوفوا اخوانكم بيشتغلوا بيسووا شنو ما نايمين نهاية شقالين هاي أمنع النوم وبلغ وحدتك بلغ وحدتك القضية ثم القضية ثم القضية اطعم الجاهزية اطعم الجاهزية ما تنوم ساكت يا زول ما تنوم ساكت هاي شوف الناس ديل الناس ديل أقولوا ليل لا نهار هاي محور المالحة المحور الشمالي هاي شغل نظيف شغل نوعي هاي ده هو البيان بالعمل البيان بالعمل ها
انت شفتها؟ ها؟ مولع والله العظيم. ناس ذي البيوت ما عارف جايين منين، من الجزائر، من مصر، من تركيا، ما معروفين، لكن خلاص انقطع فوق. На кадрах видно особисті речі екіпажу, зокрема бортмеханіка Віктора Гранова та Антона Селіванця з Башкирії. Тим часом у російському місті Білгород повідомляють про вибухи. Місцева влада заявила про роботу протиповітряної оборони та пряме влучання снаряда. Як заявляють місцеві жителі, у Білгороді було чутно щонайменше 4-5 вибухів або хлопків. Після атаки видно дим над одним із районів міста. Перед цим губернатор області повідомив про ракетну небезпеку в Білгороді та Білгородському районі, Шебекіно та Шебекінському окрузі. Над Білгородом і Білгородським районом спрацювала наша система протиповітряної оборони. Збито кілька повітряних цілей на підльоті до міста, заявив Гладков. За його словами, нібито внаслідок прямого влучання снаряда в легковий автомобіль померла одна людина. Також губернатор області стверджує, що внаслідок удару було поранено 7 мирних жителів. За попередньою інформацією, у місті Білгороді є прямі влучання в МКБ у кілька комерційних об'єктів і в легковий автомобіль. У Білгородському районі в селищі Дубове горять 2 приватні будинки, додав Гладков. Також росіяни повідомляють, начебто, про рід добрих дронів, які рухаються вглиб Росії. Нагадаю, у ніч проти 19 жовтня дрони атакували російське місто Брянськ і начебто поцілили у завод «Кремній-Ел». Так, принаймні, писали російські телеграм-канали. Офіційно атаку на завод місцева влада не підтверджувала, але про це повідомляли саме місцеві жителі. «Кремній-Ел» – це один із найбільших виробників мікроелектроніки в Росії. 94% продукції підприємства у 2017 році було випущено потреби Міноборони РФ. Завод обслуговує концерни «Алмаз Антей», аерокосмічне обладнання, «Созвездія» і «Вега». Він представляє деталі для систем ППО «Панцер» і ракетних комплексів «Іскандер». Губернатор Брянщини Олександр Богомаз тоді повідомив, що над регіоном було збито 13 українських безпілотників, а потім було збито ще 4 дрони. Постраждалих немає, вранці він додав, що під час відбиття атаки один із безпілотників врізався в нежитлову будівлю. Крім того, вранці 19 жовтня вибухи лунали також у Санкт-Петербурзі. Місцеві жителі повідомляли про атаку дронів, пишуть російські телеграм-канали. Схоже, і сподіваємося, що сьогодні вночі бавовна знову завітає до росіян. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні, слава силам оборони, дякую всім за довіру і побачимось на Ньюзруні.